Депутати Верховної Ради зняли із себе недоторканність. Щоправда, діяти ці зміни до Конституції почнуть з 2020 року. За законопроект проголосували 373 депутати. Усі фракції, окрім опозиційної платформи «За життя», яка не голосувала. Це перші зміни до основного закону, які зробив новообраний парламент. Депутати підтримали законопроект, який подав ще президент Петро Порошенко. І тепер закон ще має підписати президент Зеленський. Він, до речі, був на засіданні. Але якщо депутат збиває людину або кришує видобуток бурштину, або вчиняє будь-який інший кримінальний злочин, він повинен нести відповідальність. Це законодавчий орган державної влади, це парламент. А не малина, де можна 5 років ховатись під куполом. Депутатська недоторканність означає, що депутатів не можна затримати, арештувати чи судити без згоди Верховної Ради. І депутати не несуть юридичної відповідальності за результати голосування або висловлювання у парламенті за винятком образи чи наклепу, що, до речі, залишилося у Конституції. Послухайте, як парламентарі коментують сьогоднішнє рішення. Швидко, тому що нам набридло очікувати 28 років. І сьогодні ми продемонстрували одну дуже важливу якість. Що, виявляється, це питання можна вирішити за 5 днів, а не за 28 років. Це ж бажання виборців і обіцянки, які давали людям представники партії, представники президента. Тобто я не давав обіцянок про скорочення депутатського корпусу до 300 осіб і встановлення цензів різного роду на подання законопроєктів. А от з приводу недоторканності давав, тому чому ми маємо затримувати це питання? Ми, ще раз наголошую, не проти зняття депутатської недоторканності, ми проти того, яким чином це було зроблено. От і все, порушення регламенту. Як кажуть, від суми і від тюрми ніхто не може бути застрахований. Те, як це сьогодні відбулося, воно є неприйнятним, з грубим порушенням Конституції України і Закону України про регламент Верховної Ради України. Тож, деякі депутати і оглядачі говорили про процедурні порушення під час голосування. А також, що у законі не врахували зауважень Конституційного суду. Тож, це може стати підставами для оскарження в майбутньому. А зараз давайте поглянемо, які привілеї є у депутатів британського парламенту. Про це розповість мій колега Бен Тавенер. У Великій Британії парламентарі працюють за так званою вестмінстерською системою. Це означає, що за звичайних обставин члени парламенту не мають імунітету до кримінальних та цивільних злочинів. Тобто, якщо вони порушують правила дорожнього руху чи паркуються у забороненому місці, їм випишуть штраф, і вони мусять його оплатити. Наприклад, нещодавно був такий випадок із однією парламентаркою. Вона збрехала щодо штрафу за перевищення швидкості, і її відправили у тюрму за брехливі свідчення, адже це кримінальний злочин. Але на території парламенту Вестмінстера парламентарі можуть порушувати закон про наклеп. Нещодавній випадок – мільярдер Філіп Грін, якого звинувачували у сексуальних домаганнях. Він добився судової заборони на друк цієї історії у газеті, але один з членів Палати лордів прийшов у Вестмінстер та всім розповів цю історію, щоб про неї дізналися. Він вважав, що це треба було зробити і що це було абсолютно виправдано за так званим законом про парламентські привілеї. Тобто, підбиваючи підсумок, у Британії парламентарі рівні перед законом, як інші громадяни. Є лише одна людина. Людина в цій країні, на яку це не поширюється, королева, оскільки їй підпорядковується вся судова система. Тобто технічно в межах Великої Британії королева може робити все, що їй заманеться, перевищувати швидкість, привласнювати чуже майно у кризових ситуаціях. Кажуть, що вона може навіть когось вбити, але дякувати Богу, цього не сталося. Це був Бен Тавенер про привілеї британських парламентарів.